спади температури та тривала коронавірусна пандемія змушують людей захищати свій організм різними способами від гострих респіраторних захворювань. Як правило, до лікарів звертатися не поспішають, а згадують народні рецепти. Ми вирішили дізнатися в народних експертів, які методи вони застосовують, аби вберегти свій організм від захворювань. Вірусів? Не знаю. Лимон. А крім лимона, є щось ще? Можливо, якісь сімейні ваші рецепти, які перевірені часом та досвідом? Ні, нічого не використовую. Ні, краще звертатися до лікаря. Ну, а взагалі, якщо ви себе недобре почуваєте, що ви в першу чергу робите? Ну, залишаюся вдома. Якщо це якась просто простуда, я п'ю чай, як взагалі, ложусь спати. А що, п'ємо багато чаю, мед, не знаю, можливо, якусь калину, можливо, щось там з ногами, якісь попарити, ванночки, щось типу того. Трава лікасу, це дуже хороше средство, заварювати, пити. Все, більше ні в що не вірю. Чеснок, звісно, применять теж дуже навіть ефективно. Водохрещення було, прорвернула і дуже добре. Я вчуся на медичну сестру, я більше довіряю народним методам, чим зараз до лікаря звернутися. А саме у вас, можливо, є якісь ось народні рецепти, які вам вже допомагали багато разів? Багато разів я п'ю чай, імбір, лимон, заварюю і п'ю чайок. Маску треба надівати, от. Ну і за імунітет. Зараз приймаю вітамін Д, цинк, ну і вітаміни обов'язково в раціоні. Здорове питання. Якщо простудився, бабушка говорить, потрібно взяти ось цей ствол від чеснока, поджечь його, потім затушити і отак от понюхати. Ось такий спосіб. А ще можливо щось бабуся? Намазати цим, намазати хазяйственним милом внутрі носа. Від чого це допомагає? Я не знаю, но после этого болеть не хотелось. Если заболею, лечусь. Если заболею еще раз, ну, еще раз буду лечиться. Ну, иммунитет будет сам укреплять просто организм. Краще до лікаря и желательно так, чтобы какие-то таблетки, чтобы побыстрее выздороветь. Потому что сейчас времени болеть нет. Горячий чай и теплая одежда и все. А доверяете народной медицине, чи краще до лікаря? Нет, лучше народная медицина, чем лікарь. Есть много способов. Самый первый – это вакцинация. Надо сделать прививку, если мы говорим за грипп. Вот я ее сделал еще в ноябре месяце. Чувствую себя хорошо. Второе – это заниматься спортом.